Лише 6 випускників у Київській області отримали найвищі бали з зовнішнього незалежного оцінювання. Серед них і 2 славутичанки – Наталія Захарчук та Софія Куліш. Випускниці ліцею отримали по 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. У здобутку дівчат – численні перемоги на обласних та республіканських конкурсах захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, перемоги на обласних олімпіадах. До слова, Наталія отримала 200 балів ЗНО з математики, а Софія має вищий результат з хімії та біології. Наскільки важко було досягти такого успіху, запитали у дівчат. Під час самого процесу написання тесту ми намагалися перевірити майже кожну букву, кожну цифру, правильне перенесення, і тому, звичайно, сиділи майже до самого кінця сесії, бо це так, щоб все було вірно. Так, я також сиділа до кінця, причому я написала тест менше, ніж за половину часу, але я перевіряла його декілька раз, перевіряла кожне своє слово. Я дуже переживала, що мені може занизити бал через те, що я щось або неправильно прочитала, або не так пояснила, тому що в мене були відкриті відповіді. І хвилювання напередодні було за день до ЗНО. Я не могла нічого не порахувати, в мене все не виходило. Я дуже хвилювала, що я просто перехвилююся ще раз і не складу ЗНО через це. Я думаю, мені вдалося це досягти, перш за все, за допомогою моїх вчителів. Вони, перш за все, я вважаю, що вони молодці, вони нас так добре навчили, так докладно розповіли матеріали, вклали нам це в голову. І, по-друге, завдяки все ж таки праці, бо це до цього треба серйозно ставитися, це доволі відповідальний процес, саме складання ЗНО. Обидві дівчини – учениці ліцею, яких підготували до зовнішнього незалежного оцінювання педагоги. Вчитель математики Оксана Березовська, вчитель біології Наталія Рафаловська та вчитель хімії Ірина Микитенко. У своєму інтерв'ю вони із захопленням розповідають про свою ученицю Софію Куліш. Соня отримала 200 балів по 2 предметах із хімії і з біології. І я хочу сказати, що це не випадковий результат, це очікуваний результат. Ми на це сподівалися, тому що вона до цього результату йшла всі 4 роки. Вона є постійним призером обласних олімпіад з хімії, і з біології. Вона є учасником і призером всеукраїнського конкурсу захисту учнівських робіт в Малої академії наук. Тому це очікуваний результат. А щодо того, наскільки важко? Важко – це спільна праця вчителя і учня. Це мають бути і певні, звичайно, природні задатки, плюс велике працелюбство, яке є у Софії. Учнів з таким природним обдаруванням і з таким працелюбством, коли вони саме суміщаються, дуже-дуже небагато. Соня – це унікальна дитина, і ми дуже раді ось саме за такий результат. В ліцеї вже тривалий час є групи біолого-хімічного спрямування. І навчаючись у групах біолого-хімічного спрямування, учні мають найбільші шанси отримати високі бали на зовнішньому незалежному оцінюванні з біології і хімії, тому що ми, звичайно, працюємо на кінцевий результат. У ліцеї в нас є надзвичайно гарна матеріальна база. Ну і не побоюся сказати, звичайно, професійні викладачі, які намагаються працювати не тільки на тих дітей, які мають свої природні задатки, які достатньо працелюбні, наполегливі, але і ті, які намагаються цьому якось слідувати. Тому я вважаю, що от групи природничого спрямування, вони, звичайно, повинні бути, і це буде сприяти тільки як найкращим результатам. Будуть задоволені і діти, і батьки, ну і, звичайно, ми. Бо ми завжди радіємо з перемог наших дітей. Ми кілька років підряд входимо в топ-100 або топ-200 кращих результатів по всіх навчальних закладах середніх по Україні. Тому результати ЗНО і те, що Соня в цьому році 200 балів має з біології і хімії, це якби, не знаю, пік, можливо, колись у нас будуть іще такі діти, але це дуже приємна новина для нас, і це ось саме наша робота
вона в цьому і заключається. Хто ж, як не класний керівник, знає найбільше про свою ученицю? Тому про риси характеру Наталії запитуємо у куратора групи. Вони всі прийшли до мене 4 роки тому, і група була досить сильна. Їх практично 50% було відмінників. Але подальше їхнє життя в ліцеї складалося дуже по-різному. Дехто опускав руки зразу, тому що, розумієте, програма досить потужна, зайнятість дуже висока, і тому не всіх дітей відразу все вдавалося. Дехто перейшов це досить легко і пішов далі навчатися за своєю звичайною структурою. А от у Наталі все було не так, не все складалося, її дорога була досить терниста. І були і сльози, і були, і, мабуть, недоспані ночі. Але знаєте, що вражає в цій дівчині? Вражає те, що вона з таким натхненням, з таким бажанням хотіла оволодівати тими знаннями, доходити до них навіть сама. От її, розумієте, її не треба було навчати, її треба просто-напросто було підкерувати, направити, допомогти. Якщо вона щось не зрозуміла, у неї є така риса, яка мене захоплює, і захоплює в ній, це те, що їй соромно чогось не знати. Вона наполегливо досягне цих знань по тому чи іншому напрямку. І, звичайно, крок за кроком, кінці до кінців, в 10-й, а особливо в 11-му класі, Наталю просто було не впізнати. Ви розумієте, що вона прекрасно вивчила мову математики і прекрасно здала ЗНО з математики, але навіть не це головне, а головне те, що вона показала прикладний характер цього предмету. Вона прекрасний фізик, вона прекрасний астроном. Вона цікавиться інформатикою, вона писала наукові роботи, вона захищала ці наукові роботи на найвищих рівнях, вона була учасником міжнародних конференцій. І це, як правильно сказав батько, і це все її якраз власною натурою, власним характером, власною силою зжала руки в кулак і вперед. І як би там не було, вона ніколи не намагалася бути лідером. Вона за неї не було цієї самоцілі. А от те, що соромно їй було чогось не знати і не бути орієнтованою в тому чи іншому напрямку, у це, мені здається, що її рухає вперед. Я маю надію, що в майбутньому її чекають ще більше досягнення. Ми ще про неї почуємо і не одне гарне слово, і не про одне досягнення. Як говорила Наталя, вона бачить себе більше інформатиком, а я чомусь так дивлюся і бачу її більше фізиком, знаєте, таким фізиком-ядерщиком. Оце той науковець, який я дивлюсь на неї, в моїх очах переді мною вона постає. Пишаються такими дітьми батьки. В тата Наталії запитали, а який же секрет правильного виховання успішної розумної дитини? Ну, наверное, главное им не мешать, не вставлять своє «я», як должно бути это, потому що Наташа сама всього добилась. Сама хотіла і сама добилась. От і все. Ви якось заохочували дитину до навчання, чи це в неї просто природне? Наверно, все-таки природне. Потому що ніхто її не заставляв. Самостоятельно все. До слова, скажемо, що Софія здобула перемогу в обласних олімпіадах з 15 предметів. Серед них хімія, біологія, географія, правознавство, українська мова та літератури, зарубіжна література та англійська мова. А Наталія, в свою чергу, перемогла в олімпіадах з фізики, астрономії, інформатики та математики. Ми поцікавились, що ж мотивує дівчат до навчання і як вони все встигають. Я думаю, перш за все, основна мотивація – це все ж таки те, що мені це все ж таки потрібно. Бо те, що я вивчила, вони мені все одно так чи інакше знадобиться під час отримання вищої освіти, під час вже моєї самостійної роботи, коли я буду працювати сама за тією спеціальністю, яку я оберу. І, можливо, якщо я щось дізнаюся, воно мені все одно ніяк не зашкодить, навіть якщо це не буде пов'язане з тим, що я робитиму впродовж мого життя. А для мене мотивацією є думка про майбутнє, тому що я знаю, що майбутнє для своїх дітей також я роблю. Це буде для них основа. І думка про те, що, можливо, якісь будуть винаходи, якісь відкриття, що допоможе розвинути нашу країну, взагалі світ. Наостанок ми запитали про плани на майбутнє. Я би хотіла пов'язати своє життя, скоріш за все, з хімією, бо це мені, я думаю, це найбільш цікавий предмет для мене був із ЗНО. Я думаю, воно було для мене найлегшим саме з хімії, як не дивно. Я б хотіла пов'язати своє життя саме з цим, ще поки що не знаю, з якою спеціальністю, але думаю, що я вступлю все ж таки на хімічний факультет. А я хочу пов'язати своє майбутнє з інформатикою, з програмуванням. Тому що це майбутні технології, це взагалі основа, мені здається,
ближчого часу. Просто це те, що розвивається, і те, що дає нам якісь нові можливості. Бажаємо дівчатам, щоб всі їх мрії справдились, а найголовніше, щоб вони змогли реалізувати себе в нашій державі. Адже витік кадрів за кордон нині стає глобальною проблемою для України.